Вирішила піти слідами своїх рідних, пояснює вибір професії 20-річна Марина Ліпецька. Дівчина каже, після отримання диплома бакалавра Національного університету цивільного захисту України, що знаходиться у Харкові, буде вступати в цей же виш на 5-й курс. Після завершення навчання планує працювати в пожежній частині номер 31 в місті Енергодар. Я з 11 класу закінчила школу та здала єдиний іспит та вступила в Національний університет цивільного захисту України. У мене батько пожежний у минулому, також мати там працює. І так вийшло, що я вибрала саме цей нелегкий шлях для подальшого проходження своєї служби, для свого майбутнього. Випускник Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля Дмитро Сосна каже, під час карантину захищав свій диплом та складав екзамени онлайн. Нині дуже радіє, що нарешті тримає в руках документ про отримання освіти та ділиться планами на майбутнє. Особисто для мене це була дитяча мрія, яка переросла в щось більше. Мені особисто з самого дитинства подобалася професія рятувальника, тому вибрав. Трішки підріс і вибрав саме її. А які у вас плани на майбутнє? Працювати по професії, допомагати людям, напевно, якщо особисті, то, напевно, сім'ю. А на 5-й курс плануєте вступати? Так, але на заочну форму навчання. Потрібно працювати, вже менше, так би мовити, тероризувати батьків. Тому я вважаю, що потрібно йти, але на заочну форму навчання. На вручення диплому 21-річний хлопець приїхав з батьком Сергієм Сосною. Підтримував його бажання. Він захотів. Я навіть відмовляв його трохи. Кажу, ти розумієш, що така ситуація, тим паче зараз, не просто пожежника. Ти будеш рятувальником. І в квартири заходити, і вирізати людей з авто. Тощо. Він на мене глянув і каже, хочу допомагати людям. Кажу, хочеш уперед. І поїхав навчатися у Черкаси. Завершив, час пролетів, задоволений. Зараз буде працювати, буде будувати своє життя. Всім випускникам присвоєні спеціальні звання, каже начальник відділу персоналу Головного управління ДСНС України у Запорізькій області Андрій Андрієв. Протягом останнього півроку, ви ж знаєте, у нас є пандемія COVID-19, тому навчання проводилось взагалі дистанційно. Випуску як такового в навчальних закладах не було, тому ми тут їм організували вручення дипломів, спеціальних звань в такому плані. Крім того, протягом навчання, коли вони навчалися тут дистанційно, вони були задіяні в волонтерській діяльності, допомагали многодітним сім'ям, людям похилого віку, в такому разом з службами. Соціальними службами Запоріжжя. Не тільки в місті, але й по всій області. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.